Заява президента України. Дуже дякую. Thank you so much, Justin. Дорогий Джастіне, шановна команда прем'єр-міністра, всіх радий бачити вас, Христя, всіх і посла, і всю команду прем'єр-міністра Канади. Дуже дякуємо за те, що ви сьогодні з нами. І завжди були з нами, і це дуже-дуже важливо. Шановні присутні, шановні журналісти, сьогодні я дійсно абсолютно відкрито радий дуже вітати в Україні пана прем'єр-міністра Канади, представниць його команди. Канада принципово підтримує нашу державу, підтримує наших людей в цій складній великій боротьбі за свободу. Наша зустріч, переговори дійсно додають нам сили, і я дуже дякую тобі за це. Перш за все, я хочу висловити співчуття та підтримку усім канадцям, які зараз проходять через таке страшне випробування лісовими пожежами. І масштаб цих пожеж, він колосальний. Ми обговорили, як Україна може допомогти у цій ситуації. Ми ніколи не залишаємось байдужими до загроз життю. Ми готові допомогти нашими пожежними командами, якщо це знадобиться. Звичайно, суттєвий час нашої розмови сьогодні ми приділили двом питанням: ситуації на полі бою та в південних районах нашої держави, які постраждали від російського злочину, екоциду на Каховській гідроелектростанції. Перше, я вдячний і тобі, Джастіне, особисто, і всій Канаді за готовність зробити нові кроки в допомозі нашим воїнам. Ми обговорили наші потреби в артилерії, в бронетехніці, і це те, в чому підтримка Україні потрібна якнайшвидше. Обговорили і формування нових коаліцій захисту життя від російського ракетного та авіаційного терору нашої коаліції патріотів, коаліції винищувачів. Крок за кроком ми наповнюємо змістом відповідні домовленості з нашими партнерами. Детально обговорили ситуацію, що склалася після знищення російськими терористами дамби та споруд Каховської гідроелектростанції. Я поінформував про нашу рятувальну операцію і про те, якої масштабної шкоди цей російський теракт дійсно завдав нашим людям, нашій природі, нашій економіці. Точно знаємо, що потрібно зробити, щоб допомогти людям і якнайшвидше подолати наслідки цього екоциду. І я вдячний Канаді за готовність допомагати. Обговорили і розмінування в Україні. Це дуже важливо. Канада вже нам допомагає. Визначили щодо того, як можна збільшити цю співпрацю і врятувати ще більше життів громадян України. Канада серед тих у світі, хто найактивніше підтримує необхідність безпекової визначеності для України та всієї нашої євроатлантичної спільноти. І сьогодні ми зафіксували у нашій спільній декларації з паном прем'єр-міністром канадську підтримку членства України в НАТО. Впевнений, разом зробимо все, щоб саміт Альянсу у Вільнюсі дійсно відповідав вимогам часу і був позитивним для всіх, позитивним для України і для нашого перспективи в членство. Окремо я хочу подякувати за рішення уряду Канади подовжити ще на рік режим безмитного ввезення товарів з України. Це дуже важливо у час війни для нашої економіки, для наших людей. Хочу відзначити, що це не лише підтримка наших експортерів, це дуже вагома підтримка наших людей, усього нашого суспільства. Попри всі намагання Росії зламати наш народ, українці продовжують боротись за незалежність і свободу. Також торкнулося питання арешту та конфіскації російських активів, і тут Канада займає лідерську позицію. Ми вітаємо рішення канадської сторони щодо передачі Україні конфіскованого російського вантажного літака Ан-124. Дуже дякуємо. Обговорили відновлення України, залучення канадського бізнесу до відновлення, до реалізації конкретних проєктів. І в нашій перемозі ми будемо так само разом, як зараз, на нашому шляху
шляху захисту життя і людей. Я хочу подякувати Джастіну особисто, хочу подякувати Канаді, подякувати народу Канади і дякую українській громаді в Канаді. Дякую ще раз. Слава Україні! Слава. Дякую. Заява прем'єр-міністра Канади. Volodymyr, thank you so much for welcoming me and Christy and our delegation back to Ukraine. It is wonderful to be here in your beautiful city of Kyiv. It is important for me to be here in person to show Canada's solidarity with Ukrainians as they continue their courageous fight for their democracy. Les Ukrainiens défendent leur pays, mais ils défendent aussi les valeurs de tous ceux qui croient dans la souveraineté et la liberté. As I've said many times, Canada will continue to stand with Ukraine with whatever it takes, as long as it takes. Since last year, we've committed over $8 billion in funding assistance to Ukraine, including over $1 billion in military aid. In addition, our spring budget extended a $2.45 billion loan to the government of Ukraine for this year, with the aim of supporting Ukraine's recovery and reconstruction. Today, I can announce that we will provide $500 million in new funding for military assistance. Aujourd'hui, j'annonce qu'on va fournir 500 millions de dollars en nouvelle aide militaire à l'Ukraine. Ce nouveau soutien s'ajoute à ce qu'on fait depuis des années pour aider les Ukrainiens à défendre leur souveraineté et leur intégrité territoriale. Depuis 2015, avec l'opération unifiée, on a formé 36 000 membres des forces armées ukrainiennes et aujourd'hui, j'annonce qu'on va prolonger l'opération unifiée un an de plus jusqu'en 2026. In addition, today I'm announcing that Canada will be part of the multinational efforts to train fighter pilots and to maintain and support Ukraine's fighter jet program, leveraging Canadian expertise in these areas. We will also be contributing to the multinational Leopard tank maintenance initiative. We will provide an additional 288 AIM-7 missiles, which will support Ukraine in its efforts to defend Ukrainian skies. And from existing funds, we will provide 10,000 rounds of 105mm ammunition to the Ukraine security forces. While we provide military aid, we also take strong actions on sanctions and on economic measures. Canada was the first G7 country to pass legislation allowing us to pursue the seizure and forfeiture of sanctioned Russian assets. Last spring, a Russian-owned Antonov 124 cargo aircraft landed at Pearson Airport in Toronto. As soon as it landed, we immediately grounded it. People in Toronto know this because they've seen it while driving past the airport as we've held it there for the entirety of the past year. So today, because of legislation we passed, we are now seizing this Russian-controlled, Russian-owned aircraft. And we're beginning the process to forfeit this asset to Ukraine to make sure it will never again be used by Russia to support them or their war. On top of this, we're announcing new sanctions. So far, Canada has imposed sanctions on more than 2,500 entities and individuals. And today, I'm announcing we'll impose new sanctions against 24 individuals and 17 entities as part of the Special Economic Measures Ukraine regulations. We've all seen the devastation caused by the collapse of the dam at the Kakova hydroelectric power plant in Kherson region this week. This was a direct consequence of Russia's war, and it is devastating for thousands upon thousands of people. To help with the response today, I'm announcing $10 million in new funding and will be redirecting $37.5 million of Canada's currently allocated humanitarian assistance for Ukraine to respond to this flood. Quand on voit autant de destruction, nos pensées doivent toujours rester avec les gens qui subissent cette violence. Les soldats qui combattent aux différents fronts, les familles qui quittent leur chez-soi et qui perdent des proches, les enfants
qui sont témoins de cette violence incroyable, des étudiants qui ne savent pas ce que leur avenir leur réserve. Les Ukrainiens sont courageux et résilients, mais ils ont aussi besoin de soutien. In December 2022, Ukraine launched a national program of mental health and psychosocial support led by First Lady Olenina Zelenska. This program aims to help citizens overcome war-related stress and the consequences of experienced traumatic events. Canada recognizes how important support for mental health will be to Ukraine, and that's why we're also here to help. We will fund projects that focus on the well-being and mental health of Ukrainians, including children, teachers, and medical personnel. Volodymyr, thank you again for your welcome today. You and the Ukrainian people are an inspiration to Canada, to Canadians, and to the world. This is a consequential moment for Ukraine, but it also is a consequential moment for the world. You're fighting for your country and for values like democracy, freedom, respect, and dignity. But in fighting for Ukraine, you're also fighting for the future of us all. Canada will continue to stand shoulder to shoulder with Ukraine, and so will democracies around the world. Thank you, my friend, for all that you do. Thank you, Justin. Thank you so much. Дякую, шановні колеги. Ваші запитання, будь ласка, ми почнемо з Global News. Vitaly, Mr. President. Hello, Mr. Prime Minister. Mr. Prime Minister, if we could start with you. You're obviously outlining a number of new measures today and talking about the importance of prevention and security, but Canada still hasn't met the NATO member target of 2% GDP for defense spending. So really, what example is Canada setting on the world stage? Canada is the sixth largest in NATO by defense spending, and we have consistently stepped up and will continue to all over the world as Canadian soldiers, as Canadian troops are part of really important missions in many places around the world. At the same time, we recognize that there is more to do, which is why we are stepping up with the purchase of 88 F-35s to modernize our fighter jet fleet. Where we've increased by about 70% over the past years our investments in military equipment and the military in general. And we will continue to recognize that the world has changed over the past years. The aggression with which Russia has chosen to try and redraw maps on the world, the pressure that authoritarian governments are putting on democracies and on the economic resilience of the world, means that we are going to have to continue to step up and do our share, and as Canadians, more than our share, in keeping the world safe, and we will always do that. Le Canada demeure le sixième plus grand pays en termes d'investissement en matière de sécurité de l'OTAN. On a investi au courant des dernières années énormément d'argent et dans les années à venir pour moderniser et arriver avec de nouveaux équipements pour nos forces armées, incluant des investissements pour 88 nouveaux avions de chasse, des F-35, incluant une augmentation de 70% de nos investissements en défense au cours des années dans lesquelles on est. Mais nous reconnaissons qu'il y a plus à faire parce que le monde est rendu de plus en plus dangereux. Nous allons continuer avec notre présence à travers le monde, avec la fiabilité des soldats canadiens, et on va continuer de regarder comment on peut contribuer encore plus à la sécurité à un moment où les pays autoritaires, où les menaces économiques et humanitaires augmentent un peu partout à travers le monde. Далі, будь ласка, телеканал «Ми Україна».
комітет. Буде два запитання до пана президента і до нашого вельмишановного гостя. Почнемо з вас. По-перше, вітаємо в Україні. По-друге, питання стосуватиметься підриву Каховської ГЕС. Чи є для вас заперечним той факт, що саме Росія стоїть за підривом дамби? Якщо так, яке саме покарання має бути для рашистів безпосередньо і коли воно має настати? Для тих, хто виконував наказ, і для тих, хто цей наказ давав? There is absolutely no doubt in our minds that the destruction of the dam was a direct consequence of Russia's decision to invade a peaceful neighbor. Russia's war in Ukraine has devastated infrastructure, has destroyed families and taken lives, and is causing economic, food, energy shortages around the world. Russia is responsible and will be held to account. Il n'y a aucun doute que ce qui est arrivé au barrage et les inondations qui ont suivi est une conséquence directe de la décision de la Russie d'envahir son voisin. Les conséquences sont énormes pour ce choix malheureux des Russes et nous allons continuer de s'assurer qu'il y ait des conséquences. Пане президенту, у понеділок має відбутися зустріч трьох лідерів, ваших колег з Франції, Польщі і Німеччини. Чи не виглядає для вас особисто це так, що говоритимуть про Україну без України, або ж навпаки наші інтереси там будуть представлені? Якщо так, які самі, і що ми очікуємо, що ми хочемо побачити після таких переговорів? Дякую. Завтра у мене буде розмова з президентом Польщі. Я думаю, він мені скаже, про що у них зустріч. Будемо надіятися, що колеги думають про те, як пришвидшити вступ України в НАТО. Або ні, подивимось. Далі, будь ласка, Радіо Канада. Якщо маєте запитання до обох лідерів, будь ласка, ставте їх одночасно. Bonjour, M. Trudeau. Est-ce que ce que vous annoncez aujourd'hui peut être considéré comme une garantie de sécurité? Et j'aimerais savoir ce que c'est votre plan pour aider l'Ukraine à se joindre à l'OTAN. And President Zelensky, I'd like to know what are your expectations about what Canada can do to help you join NATO? À chaque fois que je souligne que le Canada va être là pour l'Ukraine, avec tout ce que ça prend pendant aussi longtemps que ça prendra, ça fait partie des assurances de sécurité que nous offrons. À chaque fois qu'on souligne qu'on va continuer d'envoyer l'équipement militaire, l'aide humanitaire, l'aide économique qui totalise 8 milliards de dollars au cours de la dernière année, on démontre que nous allons être là pour l'Ukraine pour le long terme. Oui, il y a d'importantes conversations qui s'en viennent à l'OTAN et le Canada a toujours été très clair qu'on appuie l'arrivée de l'Ukraine au sein de l'OTAN quand le moment sera propice. Et nous allons continuer de démontrer cette assurance avec nos alliés et on va avoir ces discussions-là dans les semaines à venir. Every time I talk about the fact that we will be there for Ukraine with as much as it takes, for as long as it takes, that's a security assurance that we will continue to be there. Every time we talk about continuing to send more military aid, more humanitarian aid, more economic aid, it shows that we will stand with Ukraine for as long as it takes. And in the conversations around NATO, we've always been very, very clear that we absolutely think that Ukraine should join NATO when the conditions are right for it. This is something that we know is really important. Дуже дякую, Джастіна, за таку абсолютно зрозумілу, пряму і дійсно позицію стратегічного партнера України. І це дійсно так, Канада не балансує в цьому, і ми за це дуже вдячні. Для нас, зрозуміло, дуже важливо бути майбутніми членами НАТО. Це для нас, для українців, найкращий
гарантії. Але тим не менш ми розуміємо, що сьогодні, у час війни, Україна не може стати членом НАТО. Це суперечить Альянсу, але в цей час нам потрібна допомога. Ми вдячні за ту допомогу і за ті гарантії, якими сьогодні ми забезпечені завдяки нашим партнерам, безумовно, і Канаді також. Але на цьому шляху до НАТО нам потрібні гарантії юридичні, гарантії безпеки, і вони підготовлені нашою стороною, і ми розмовляємо з нашими партнерами. І тут також є одна із головних ролей у Канади. Ми хочемо, щоб Канада була одним із тих гарантерів, з яким у нас дійсно довгий шлях до майбутнього. Ми сьогодні говорили з Джастіном про це, зараз наші радники спілкуються, працюємо над відповідним документом. Дякую. І останнє запитання. Суспільне телебачення Україна. Вітаю, пане президенте. Питання буде до вас. І питання стосується контрнаступу. Зокрема, світові ЗМІ, такі як Політико, Вашингтон Пост, Більд, пишуть про початок українського контрнаступу. У мережі є вже багато відео боїв за участі танків Абрамс та БМП Бредлі. Також вчора Путін сказав, що Україна почала свій контрнаступ. Хто сказав? Путін. Путін? Путін. Так. То чи справді Україна розпочала свій контрнаступ і що зараз відбувається на фронті, зокрема на Запорізькому напрямку? Цікаво, що Путін сказав про наш контрнаступ. Важливо, що Росія відчуває це завжди, що їм недовго залишилось, на мою думку. Контрнаступальні оборонні дії відповідні відбуваються в Україні, на якій стадії я не буду говорити детально, і вважаю, що ми обов'язково все це будемо відчувати. Я б не довіряв би тим чи іншим телеграм-каналам, і особливо Путіну. Мені здається, вже було багато кроків, після яких довіряти цій інформації не можна. Мені здається, довіряти треба нашим військовим. Я їм довіряю, я щоденно на зв'язку з нашими командувачами різних напрямків. З Сирським, з Тарнавським, з Москальовим, з Наєвом, з Залужним. Всі зараз настроєні позитивно. Так Путіну і передайте.